Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Сьогодні у Скадовську після п'ятирічної перерви запрацювала злітна смуга. Стрибки з парашутом тут відпрацьовуватимуть вихованці обласного авіаційно-технічного спортивного клубу. У Херсоні відновив роботу автобусний маршрут номер 51. Не всі дачники знають про нововведення. А зараз про це та інше детальніше. Сьогодні у Скадовську після п'ятирічної перерви запрацювала злітна смуга. Вихованці Херсонського обласного авіаційно-технічного спортивного клубу тепер будуть відпрацьовувати стрибки з парашутом. Максим Маршалко четвертий рік займається стрибками з парашутом. Гурток безплатний. Це мій вже третій прыжок буде. Щастилася. Ну, мають вірують це. Очень к другим поступкам. Очень класне заняття прыгати з парашута. Сьогодні перший стрибок, дуже переживаю. Це вирішила спробувати, як воно. Мы закончили год обучения, то есть 31 мая у нас насчитывалось 272 ребенка. Занимаются они как в Херсоне, так и по Херсонской области. У нас есть филиалы в Нововоронцовском районе, у нас есть в Голой пристани филиал, есть в Олешках филиал. Мы планируем в этом году с 1 сентября сделать набор группы в Скадовске и в Каховке. У нас дети, получается, проходят программу обучения по программе «Юный парашютист, юный десантник». И завершающим этапом являются прыжки с парашютом. По большому счету, большое спасибо, то есть, главе облсовета Мангеру Владиславу Николаевичу, который очень помогал, то есть, для того, чтобы в Херсонской области снова заработал клуб полной силой. Мы кошти выделяли на коммунальное предприятие наше, наш аэропорт, а это филиал нашего аэропорта. Сколько они сюда выделились, треба подивитись в бухгалтерию. Але кошти выделялись, я знаю, что наш аэропорт выделял сюда кошти на ремонт смуги и будем выделять на відновлення будівлі. Державное предприятие Херсон Авиа, они уже проходят в аттестации. Я думаю, что нам треба еще найти, скажімо так, інвестора-оператора, який би міг це організувати самі польоти. В принципі, ми можемо організувати малу авіацію в межах курортного сезону, в межах нашого року. За наявності трьох стрибків з парашутом, відмічених у свідоцтві, вихованців клубу беруть до морської піхоти або до ВДВ. Ти одразу пригаєш, воно відкривається, ти крилом управляєш. Ну, щоб на крило перейти, треба 40 хвилин. Сьогодні вперше за 5 років вихованці Херсонського обласного авіаційного клубу злітають у небо. До цього часу вони не літали. Вихованці клубу від 14 до 21 року. Сьогодні посадочна злітна смуга в Скадовську знову працює. Самое лучшее ощущение, которое может только испытать человек. 100%. Фух. Прыжок был удачен. Мы сняли пассажира. Мы сняли эмоции пассажира. Ой, непередаваемый вообще. Классно. Сегодня снова все відроджується. Це мене дуже тішить. І незважаючи на те, що мені вже нема, ну, такий, скажімо, не юний вік, я тішу себе надією, що я ще стрибну, можливо, не один раз. Польоти здійснюватимуться по вихідних. Оксана Хлібус, Володимир Шепіного, телеканал «Скіфі». У Херсоні відновив роботу автобусний маршрут номер 51. Як він працює, дізнавалася наша Анна Тонк. О пів на десяту на зупинці на площі Павла Дубинди люди чекають на автобуси. На наше запитання, чи знають вони про відновлення роботи 51-го маршруту, відповідають.
Не знала, вони мене не інтересують, в мене дачі нема, я туди не їздив, вони мене не, абсолютно не інтересують. Воно мені не треба, я цим не цікавлюсь. Мені те, що треба, то ходить. Я читала эту информацию в Твиттере, то, что возобновляет маршрут номер 51. Только я не знала, что он именно отсюда будет идти. О 10.00 приїздить мікроавтобус. Автобусний маршрут номер 51 відновив свою роботу з 18 червня. У водія Юрія сьогодні перший робочий день. Туди і назад, чоловік 10 відвез і все. Туди треба раніше їхати. Вони кажуть, в 7 утра треба їхати, тому що пол-9 приїжджаєш, там вже нікого нету. О 8 годині ранку відправляється перший автобус зупинки площі Павла Дубинди. О 17.30 зупинки на Ірі останні. Але на 10 годину жодного пасажира у салоні. Після 10 хвилин очікування ситуація не змінилась. Окрім водія, сьогодні працює і ревізор-диспетчер Михайло Востріков. 8 часов люди є. 10 часов, от ви самі бачите, людей практично нету. В 16 часов тоже людей будет очень мало. И в 17. Вот оттуда будут уже люди, но человек 10-15 будет в 17 часов, которые будут возвращаться из дачи. На 51-м маршруте работает одна машина. Если будет повышен пассажиропоток, мы поставим автобус в большей пассажировместимости. Пока исправляемся. Вообще за целый день мы проводим сейчас максимум 30 человек. Тельговиков мы возим бесплатно. Після кількох зупинок салон починає заповнюватись. Ну, я після перший слышав, не знав, що це ніхто. Сьогодні їду на рибалку. Автобус приїздить на кільцеву зупинку. А зачем такое время сделали, щоб люди? Какое время? Какое? Люди, наверное, на работу отсюда хотят уехать. Тюрюпинский утром не останавливается. Сколько народа? Как, да. А какое бы время вы хотели? Ну, 7 да. часов, в прошлом году как хорошо. Было, 6.15 выходил едут. Он с Таврического. Выходил. И без 15.07 уже утра был здесь. И в 7 часов выезжал, как раз людям на работу. Успевали все. Если будут люди, если мы, конечно, утра. Пересмотрим. Может быть, даже так, как вам удобно. Но я сомневаюсь, что у вас здесь много будут ехать на работу в 6 утра. А в 7 часов он забит. Нет, обычно суббота-воскресенье все едут домой, тот, кто приезжал на дачу. Вот, тут мало кто остается, кто живет здесь. 7 часов у вас будет просто надо эталон или да. Богдан, потому что вот это постоянно ругань, постоянно давка, такая очередь стояла. Да, да, забивалось. Забивалось не вечером по воскресеньям. Не хватало, люди оставались. Невыгодно было мне. Я с вокзала еду первым. Там чи сяду, чи не сяду. Там ищу или попутку, или еще что-то. Вызываю такси. А езжу всегда с детьми. Конечно, это невыгодно. Когда был в прошлом году 51-й, было хорошо. Я вышла, села и поехала. Міські автобуси маршрут загального користування номер 51 ЦБК дачі. Він являється судовим маршрутом. Його в минулому році обслуговувало приватне підприємство «Корнець-Сит». В цьому році, в зв'язку з нерентабельністю, приватне підприємство відмовилось його обслуговувати. Для того, щоб забезпечити сезонні перевезення додач, ми тимчасово призначили і організували перевезення з комунальним підприємством «Герцонська комунальний транспортний сервіс» і оголосили на вказаному маршрут конкурс. Конкурс буде проходити 3 липня. Анатон Володимир Чепиного, телеканал «Скіфя». Розпочався другий етап чемпіонату України та одночасно європейський сезон чемпіонату 2018 року з БАХ. Для перегонів обрана найскладніша ділянка бездоріжжя в Україні. Єдина в Європі офіційна пустеля – Олешківські піски. Там працювала наша Наталія Тимофєєва, і вона далі розповість, що відбувалося на перегонах. В обох змаганнях загальна кількість екіпажів – 43. На європейський чемпіонат приїхали команди з України, Туреччини, Польщі, Чехії і Росії. У перегонах беруть участь мотоцикли, квадроцикли та UTV. Це позашляховий транспортний мотозасіб. В Україні Олешківські піски – найскладніша траса. Траса дуже складна, тому що це пустеля, тому що це жара, тому що це середина літа. Загальна відстань, яку вони проїдуть, це 511 кілометрів.
Частина команд приїхала взяти участь і в українському чемпіонаті, і в європейському. Екіпажі мають різний досвід таких перегонів. Опыт був першого етапу. В Чернігові проходив Баха. Вже було. Чуть-чуть опыта є. В пустині перший раз. Как бы для мене пустиня нова. Вообще опыт у меня в другом, чуть-чуть грязь поместить, а скоростная гонка, песок, это первый раз, поэтому будем пытаться, чтобы все получилось, победить. Інша команда з Харкова – Off-Road Group. Існує з 2010 року. Сьогодні вони змагалися на різних класах машин. Маємо амбіції на перемогу. Команда у нас не дуже велика, 7 екіпажів. Є автомобілі UTV, називаються, є квадроцикли, є один мотоцикліст. Їдемо ми в чемпіонаті України в Бах. Команда досить молода. У нас вже багато досягнень, неодноразові чемпіони країни, у різних класах машин, так що і в різних дисциплінах. В кожного з учасників своя стратегія. В этом году это будет действительно самый сложный чемпионат, этап чемпионата. Вот очень сложно, ну, надо вот здесь ездить, выигрывать надо тихонько, не спеша. Поэтому здесь спешка не нужна будет, а здесь нужна тактика, стратегия, так как очень, очень сложно все здесь. Команди-учасниці отримали інструктаж. З безпеки за півгодини вони стартуватимуть. Довжина траси – 511 кілометрів. За складністю вона наближена до траси ралі-марафону «Дакар». Екіпажі стартували по черзі з інтервалом в одну хвилину. На перший день запланували подолання кільцевих трас із різними типами ґрунтів. Я вперше тут. Я приїхав сюди, тому що це чемпіонат Європи. Хочу взяти участь у всіх етапах. В Україні вперше саме таке змагання, тому і приїхав. До того ж, це гарне місце. Організація гарна. Пісок – це перший досвід для нас. Дякуємо усім і Україні за організацію чемпіонату. До цього ми проходили і європейські, і світові чемпіонати. Наша мета – нові чемпіонати. А головна мета – потрапити на чемпіонат Дакар 2019 року. І зараз для нас гарне тренування. Чемпіонат триватиме протягом 3 днів. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Таврійські новини у прямому ефірі. І далі випуску ви побачите. Світ змінюють люди. Під таким гаслом сьогодні у Херсоні провели турнір з пляжного волейболу. Сьогодні у Херсоні відбувся перший чемпіонат з пляжної боротьби. Наймолодшому учаснику турніру – 10, найстаршому – 55. У Володимир-Волинському відбулися всеукраїнські змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Херсонщину на ньому представляла родина Федорових, яка посіла 5-те місце. Світ змінюють люди. Під таким гаслом у Херсоні провели турнір з пляжного волейболу. Його мета – пропаганда здорового способу життя. Пропаганда здорового способу життя – мета проведення волейбольного турніру «Світ змінюють люди». Наша общественная организация, она активно пропагандирует спорт. Вот. Есть такие же самые наболевшие проблемы, это как распространение наркотиков, реклама наркотиков. Вот. Мы хотели довести, в таком формате сделать мероприятие, то есть как бы с одной стороны популяризировать спорт, с другой стороны обратить внимание общественности на проблему распространения наркотических веществ и также сам наркомании среди несовершеннолетних. Поэтому мы пригласили с собой школьников к себе сюда, управление патрульной полиции, как бы другие общественные организации, антинаркотическую ассоциацию, для того, чтобы собственным примером как бы показать свое отношение к спорту. Участь у волейбольному турнірі взяли 10 команд – представники громадських організацій, патрульної поліції та школярі. Хорош! Я! Ми завжди беремо
будь-яких ініціативах, здорових ініціативах, приймаємо свою участь і стараємось робити це максимальною кількістю залучених наших працівників. Ми дуже любимо грати в волейбол і дуже любимо займатися спортом. Нам дуже подобається цей вид спорту і ми вирішили сьогодні взяти участь у ньому та виграти. Серед учасників змагань – представники організацій, які займаються реабілітацією наркозалежних. Одне із завдань для них – попередження наслідків залежності. Наша задача – це пропаганда здорового образу життя, профілактика залежності всіх і так далі. Тобто ми везде стараємося бути з молодежю, зі спортивними організаціями, з профілактикою, з поліцією, зі всіх службами. І ми дуже раді, що нам сьогодні удостоїлась честь поучаствувати в такому чемпіонаті. Це часть, одна із наших задач, мала частина, яку ми стараємося виконувати постійно. Активно теж підтримуємо життя міста Херсон. Проти наркотиків, проти алкоголю, за здоровий образ життя. Ця акція неодноразова. Організатори планують надалі залучати більше навчальних закладів. Хорошо. Аліна, красавчик. Аліна Олефір, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Сьогодні у Херсоні відбувся перший чемпіонат з пляжної боротьби. Хто переміг, знає Анна Тонг. У турнірі взяли участь 70 спортсменів. До обласного центру приїхали і борці з Береслава та Великоолександрівського району. Родоначальниками стали одесситы, они первые начали проводить соревнования именно по пляжной борьбе. И даже в прошлом году уже сборная команда Украины, в основном она состояла из одесситов, привезли с чемпионата мира 3 медали. По-моему, 2 бронзовые и 1 золотая. Поэтому мы тоже решили попробовать, начали развивать этот вид спорта и надеюсь, что с этих маленьких спортсменов вырастут большие, сильные спортсмены, которые будут защищать нашу страну на чемпионатах Европы и мира. Я уже 6 лет занимаюсь вольной борьбой и хочу стать олимпийским чемпионом. Моя мечта – стать мастером спорта по вольной борьбе и учить других детей. Наймолодшому участнику турниру 10, найстаршому – 55. Уважаемые зрители, давайте поприветствуем нашего самого взрослого спортсмена на этих соревнованиях. Прошло 4 минуты. Занимаюсь вольной борьбой с 12 лет. Это уже примерно 43-й год. На пляжной борьбе участвую второй раз. До этого в Одесский международный турнир серебряное. Второе место 3 года назад. Люблю борьбу за то, что человек может проявить свои волевые качества и непредсказуемость результата. Все зависит от характера спортсмена. Пляжна боротьба – це вид спорту, який поєднує основи вільної греко-римської боротьби – дзюдо, самбо та сумо. Сьогодні змагались і дівчата. Не посоляй спину, Настя! Встань! Мне 16 лет, занимаюсь вольной борьбой 7 лет. Вот сегодня пригласили нас на вольную борьбу пляжную. И мы, ну, сегодня, конечно, на песке, потому очень сложно. До конца осталось 30 секунд. Стоп.
конечно, технику и уровень борьбы показывают более старшие спортсмены, потому что борьба – это сложный технический вид спорта. Приемы проводятся как в левую сторону, так и в правую. Есть броски, переводы, подсечки. Поэтому технику борьбы и уровень борьбы, конечно, показывают те спортсмены, которые прозанимались 3-4 года. Анатон, Володимир Муровицький, телеканал «Скіфія». Перші місця у чемпіонаті з пляжної боротьби посіли. У ваговій категорії 32 кілограми Квіцині Едуард, 26 кілограмів Андрій Захарочкін, 29 кілограмів Олександр Баїров, 40 кілограмів Микола Шкуропад, 45 кілограмів Максим Хахалєв, 52 кілограми Дмитро Гориванов, 60 кілограмів Серафім Мотузний. А серед дівчат кращою стала Любов Швець. У Володимир-Волинському відбулися всеукраїнські змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Херсонщину на ньому представляла родина Федорових. Вони посіли 5-те місце. Враженнями від поїздки спортивна сім'я поділилася з нашими кореспондентами. По-перше, цей кубок, це ми на області виграли, то емблемка «Тато, мама, я» спортивна сім'я, то за перше місце нам вручили. Ну, а на Україні нам такий термос подарували і дві кружки. На всеукраїнські змагання «Тато, мама, я» спортивна сім'я родина Федорових поїхала вперше. Переможцями у міських та обласних етапах вони стали вдруге. За умовами конкурсу в команді мають бути діти – учні 3-4 класів. 2008 року в змаганнях Федорові брали участь із старшим сином Віталієм. Цьогоріч із донькою Анастасією. У нас в школі по спортивному направлению из года в год проходит спартакиада среди школ города Херсона. И один из конкурсов – это «Папа, мама, я» – спортивная семья. То есть каждая школа должна одну семью выставить на соревнования. Осталось двоякое впечатление, скажу честно, потому что, ну, с одной стороны, взять, если мы немножечко на первых конкурсах оступились и шли, даже в десятку не попадали, а в конце концов накатили, заняли 5-е место и совсем чуть-чуть не хватило нам до призов, то можно считать выступление удачно. К тому же, если учесть, что 20 областей соревновалось, и все хотели победить, все были спортивные, как бы неплохо. Високі результати родина Федорових показала в двох останніх конкурсах. Завдяки цьому і стали п'ятими серед 20 команд-учасниць. По-перше, то вік. Ми сама вікова була сім'я на змаганнях. Татові 44, мамі 42. Всі інші були до 40, були навіть і молодші там за 30. Але ми то бійці відчували себе впевнено. Ну, трошечки не вистачило недооцінки суперників. Для позаконкурсного виступу танець Федоровим поставила донька. Поскольку я танцюристка, то на мене більшу нагрузку поставили, і я там танцювала, вкручувалася за маму і за папу. А вчила їх трохи перед поїздкою рухатися? Так, особливо тату. Мяч привезений з Англії непосредственно. Тут розписи всіх ігроків збірної Англії. Це такий сувенірний, він продається в Англії, тобто не ексклюзивний м'ячик, не подумайте. Ніхто мені дійсно вживу не розписувався. Ну, в будь-якому випадку, побував на покійному Хайбері, коли Динамо Київ приїжджав в гості в Лондон, Арсенал Динамо Київ. Тобто є чим гордитися. Побував на стадіо Дебеса в Португалії, теж Динамо Київ приїжджав на Лігу чемпіонів. В общем, всячески, где можно подцепить, как-нибудь зацепить спортивную тематику. Папа любит движение спортивное, любит активный отдых. Леонід та Олена за фахом викладачі фізичної культури. Змалку привчали дітей до здорового способу життя. Що стосується спорту, для мене. Для мене це підтримка свого тіла, нарощування м'язів. Це пов'язано зі здоров'ям, тому що усі хвороби тебе будуть обходити іншим боком і не будуть чіплятися. Наступний рік останній, коли Федорові можуть представляти область на всеукраїнському рівні. Говорять, що не упустять шанс перемогти. Оксана Страмнова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
На Херсонщині з сьогоднішнього дня очікується погіршення погодних умов із зниженням температури, грозами та шквальним вітром. Начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк нам розповів телефоном подробиці. Ми очікуємо з 23 на 24 число зниження температури в нічні часи до 12-15 градусів, в денні часи до 22-25 градусів. Крім того, очікуємо опади, які пройдуть практично по всій території області, з вітром десь 6-10 метрів в секунду. Починаючи з 25 числа температура дещо збільшиться до 28-30 градусів, але вже з 27 числа очікуємо наступну хвилю опадів з зниженням температури. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Я з вами прощаюся. До побачення.